Напередодні Дня державного прапора України жовто-блакитний стяг замайорів на найвищій точці Запорізької області. Прапор здійняли на телевізійну вежу висотою у 250 метрів у селищі Комишзаря Більмацького району. Це вже традиційний захід, його проводять вп'яте. До урочистостей приєднуються місцеві жителі, учасники АТО, керівники району та представники обласної адміністрації. Начиная с 2014 года, когда у нас произошли эти грустные события на востоке Украины, аннексия Крыма, этот захід стал действительно патриотичным у нас, и он набув областного значения. Это дуже знаково, найвища точка в Запоріжжі, прапор по області, и особливо на території, яка поруч з фронтом знаходиться, це взагалі. Сам стяг має розміри 6 на 4 метри. Підіймають його на телевежу за допомогою спеціального обладнання. Моя місія на лебедці – піднімати, місія моїх колег на тяжці. І ми згуртовано, так скажемо, все сообща потихеньку піднімаємо на висоту 150 метрів. Висота телевежі нашої зараз становить 250 метрів і висота підйому 150. Вище ми не підіймаємо, бо там антени і все, технічна частина питання, так скажемо.